Шлях до визволення України складний, тривалий. Перемогу може наближати кожен з нас. Ми вже розповідали про дитячий імпровізований волонтерський марафон, що розпочали вихованці студії естрадного вокалу «Ерідан». Своїм співом діти вже допомогли закрити збір на зарядну станцію для «Старлінг». Батько однієї з юних смілянських вокалісток Ігор Майзель виклав світлини з закупленим пристроєм в підрозділ, де він служить. Це надихнуло дітей не зупинятися, і вони вирішили продовжити співочий марафон. Літню пору вони проводять з користю. Навіть коли болить, терпіти сил немає, ти мене обіймаєш, і я низько лечу. Ти дав усім на зло, коли обоє рябой, ти моя, щоб не було, що моя з тобою. До вокалістів «Ерідану» приєдналися вихованці театрального гуртка будинку дитячої та юнацької творчості. Я не плачу, Ісусе помилуй, лиш прошу тебе, не залишай наодинці, бо мамині сили, ця війна вже вимотує вкрай. Ось і все, загуділи сирени, і побігли всі люди в підвал. Я вірила, що людям на землі подобається моя творчість. І хотіла побачити свої малюнки так, як бачить їх людина. Мої друзі не були в захваті від такої ідеї, адже жоден із них не наближався до землі і навіть не замислився над цим. Людське життя було для нас чимось схожим на сучасний кінотеатр. Такі ініціативи дітей підтримують дорослі волонтери. Пані Галина пишається своїм сином Олексієм. Колись він виходив в публічні місця і один збирав кошти на потреби захисників. Нині вже ціла когорта дітей здійснює цю місію. Розпочалася ця ідея з того, що дуже багато зборів, які потребують нашої підтримки. І діти хотіли долучитися. Але враховуючи те, що діти, що вони вміють? Вони вміють співати. Кожен має свій талант, і ми вирішили таким чином виходити з колонкою і збирати глядачів, які б донатили ближче до народу. Дітям ця ідея дуже подобається. Вони одночасно і борять свої страхи, цени. Ми виступали на Богдана, ми виступали на РПЗ, ми виступали на Машбуді і виступали зараз виступаємо на Галактиці. Ще на бульварі. На бульварі були, так. На бульварі ми дуже часто буваємо. Це наше таке основне місце, там, де ми буваємо. Пані Галина зізнається, діти готові робити багато, але вони дуже вразливі і болісно реагують, коли перехожим просто байдуже. Дитячі душі хочуть вірити, що боротьба за Україну – це наша спільна справа. Дуже часто ми стикалися з тим, що ми були біля магазинів, які нам відмовляли, не давали дозвіл, щоб дітки могли співати. Це їх дуже сильно засмучувало, і дітей дуже засмучують, коли люди приходять і не донатять, вони навіть не дивляться, відвертаються від них, це їх демотивує, на жаль. А що мотивує? Мотивує, коли люди донатять, коли навіть стоять, просто зупиняються, дивляться на них, аплодують, кажуть їм приємні слова, типу молодці. Так тримати для них це є мотивацією. Тобто вони розуміють, ми закрили один збір, зараз перейшли вже на другий збір 110-ї бригади, там сума вже більша, 300 тисяч. Але ми знаємо, що ми зберемо цю суму, в нас вже є черга з... Черга із запитів. Взагалом нам дуже сильно допомагає Оксанка Самборська з благодійним фондом «Будуємо разом», Віталій Кононенко з естрадної пісні «Ерідан». Це вихованці всі саме з «Ерідан». І сьогодні зараз долучилася ваша когорта дітей збільшилася. Так, нас долучилися також із БДЮТ театрали, кіномаска Марії Голуб, викладача. Також дітки безмежно талановиті, в них неймовірно сильні постановки. І дякую їм, що долучаються. Наша команда зростає і це надихає. А ти як? Не стомився ще від цього марафону по місту? Подобається? Так, подобається. Ну, розповідай. Я роблю це і буду робити. Зараз тут вже закінчується і ми переходимо на площу.
співати, щоб більше захопити людей для донатів. Я спочатку, як перший раз прийшов, я знайомився з усіма. Спочатку ще соромився виступати, а потім вже я звик і став співати і не боятися. Ну тепер вас уже багато, то не страшно, так? Так. Всі співають. На набережні «Галактика» юні вокалісти і театрали влаштували імпровізований концерт. Це одна із зон відпочинку, де збирається чимало містян. Щасливим бути, шалено щасливим. Наразі перед юними волонтерами стоїть великий виклик, адже вони взялись збирати кошти для ремонту автомобільної техніки для 110-ї окремої механізованої бригади. Тож у хлопців і дівчат ще попереду багато виступів, щоб привертати увагу людей до допомоги військовим. Якщо побачите цю молодь на вулиці, навіть якщо не маєте змоги донатити, підтримайте їх оплесками і словами подяки.